Здоровічки, ну що, ви ще тут? Нещодавно до мене звернулося декілька людей. Ви мене насправді завжди дивуєте. Як в Тіктоці, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Ютубі. Запитання ваші шалені. Я сьогодні хочу розібрати декілька запитань. Перше запитання. Ростиславе, чи можна смажити їжу? Скажу сьогодні твердо і хочу сказати це вголос, щоб мене почуло багато людей. Просмажування їжі – це прямий контакт з металом. І коли ви контактуєте, уявіть собі, жива клітинка, жива енергетична клітинка, яка створена, щоб дати вам енергію, дати вам антиоксиданти, вона просто травмується, вбивається. Мені здається, що жарка ще пішла з того моменту, коли багато людей отруювалися м'ясом, м'ясними продуктами. В тому випадку смажити продукти є логічно, оскільки дуже велика кількість бактерій, мертвих клітин, і потрібно якось себе захистити. Але коли ви готуєте все підряд, це є досить таки проблема, оскільки це канцерогенчики маленькі. Розумієте, не лише в м'ясі може бути канцероген, а також овочі, які на перший погляд здається дуже цінним для вас. Тобто створюється своєрідний канцероген. І цей канцероген, він буде впливати на ваші клітини. Красти один електрон з ваших здорових клітиночок. Це відбувається з кожним, зі мною, з людьми, які це роблять, з вами може відбуватися. Тому готувати все, що буде перевищувати 50 градусів, уявіть собі, кипіння ще може більш-менш захистити. Тобто там 99 градусів, і потім вода випарює. Але якщо ви робите 50 градусів і вище приготування, я не фізик, я не хімік. Я просто вам говорю, після 50 градусів потрібно бути дуже обачним. Що ця необачність може привести вас до того, що будете збивати свій шлунок, свій кишківник, свій організм повністю. І це нормально. Тому, будь ласка, відповідь, чи я рекомендую щось присмажувати, запікати. Не рекомендую. Якщо ваша печінка може нагріватись до 50 градусів для того, щоб продукувати холестерин, значить, мені здається, що це буде достатньою кількістю для обробки продуктів ззовні, для того, щоб вони приходили до вас всередину. Запитання номер 2. Чи можна споживати газовану воду? Так, газовану воду можете споживати. Я деколи хочу сам газовану воду, я її обов'язково собі завжди купую і споживаю. Нічого страшного немає. Один з моментів, якщо ваш шлунок дає збій, якщо у вас гастрит, язва, хелітобак, якщо у вас печія, рефлюкси постійні, тобто ці моменти вже потрібно звертати увагу, що це буде подразник. Це буде подразник, який не потрібно вам активовувати. Якщо ви будете пити дуже часто, це може навпаки ще більше подразнювати здоровий шлунок. Тому коли дуже хочеться, спробуйте. Солодкі напої, відповідно, ви п'єте не воду, ви п'єте цукор. Ви тоді піднімаєте глюкозу, бавите з інсуліном, ваша підшлункова тоді починає трішки коливати альфа-бета-рецептори, інсулін з глюкагоном починає збиватися, преддіабет, цукор починає рости, це вже ви знаєте. Тут я вже не буду вам цього говорити. Основне, що вам варто зрозуміти, що газована вода, вона сама по собі не є шкідлива. І якщо її споживати чисто задоволення, певній кількості, вона шкоди жодної не принесе. Але якщо зловживати нею, ну навіть два рази у день, впродовж 3 днів підряд, це вже буде шкода для вашого шлунку. Особливо, якщо у вас в той момент ще є погане харчування. А більшість людей якраз так і роблять. Вони споживають газовану воду лише в період таких важких навантажень на організм. Що з вами відбудеться, якщо 10 днів будете їсти у Макдональдсі? Є дуже велика кількість справді відео, які досліди робили люди. Мої спостереження за цими відео говорять наступне. Ви будете отримувати дуже сильне апатійне становище вашого тіла, оскільки у вас не буде всіх нутрієнтів. Ви будете забезпечувати максимум 20 нутрієнтів, і це при тому, що ми не враховуємо втрату цих нутрієнтів при виведенні токсинів, які потрапляють з цими продуктами. Тут потрібно сконцентруватись на те, що ваша голова, вона має бути сконцентрована на нутрієнти, а не те, що ви маєте їсти. Деякі люди кажуть, достатньо пити кока-колу, їсти гамбургер. Ми ж просто забезпечуємо собі енергію. Білки, жири, вуглеводи. Ні, зовсім не так. 40 плюс нутрієнтів маємо постачати кожного дня. Нехай залізо трішки забезпечиться в печінці, нехай в нас буде забезпечення трішки омег, жирів і жиророзчинних вітамінів А, Д, Е, К. Добре, ну максимум 8 нутрієнтів забезпечено в організмі. Далі вітамін Д продукується самостійно. Супер, немає претензій. Але всі інші, на жаль, не продукуються. Чому на жаль? Навіть добре. Оскільки вітамін С, ось багатьох тварин, він продукується, а у нас ні. Чому? Значить, нам потрібно його здобувати. Бо на його виготовлення потрібно затрачати енергію. Тому десь котики можуть бути такими лінивими. А коли нас Бог створював, він хотів, щоб ми були активні. Ось ту активність ви можете втрачати. Тому будьте уважні на рахунок цього і споживати 10 днів, ви просто побачите, що йде спад вашої життєвої енергії. І тут зовсім не діє в калоріях. Ви можете з'їсти дуже багато цих бургерів з Макдональдса, можете з'їсти дуже багато картоплі. Подивіться, яка там калорійність, але ваше тіло буде говорити навпаки. Виснаження, апатія, стрес. Питання номер 4. Мене це запитання насправді дуже дивує. Я завжди задаю зворотнє запитання.
А чому ви вважаєте, що рахувати калорії – це правильно чи це потрібно? А чому саме ви так вирішили? Тому що вчені в 50-х роках почали виділяти, що певна калорійність є з певного продукту – з білкового, вуглеводного або жирового. І це нормально, коли продукт білковий, жировий і вуглеводний спалюється на вогні. Скажімо так, це аеробна функція цього продукту. Але в нас є ще анаеробний стиль спалення глюкози в нашому організмі. Тобто працювати по циклу Кребса і в митохондрії працювати в такому форматі, як не активація з допомогою кисню, а активація з виробленням АТФ в невигідному форматі і утворенням лактатного закиснення, тобто утворенням лактату. І оця молочна кислота, лактат, який виділяється в нашому організмі, коли ви особливо тренуєтесь, робите щось таке важке, знаєте, коли щось тримаєте, воно починає пекти. Тоді ваше тіло використовує невигідно ці нутрієнти, які у вас знаходяться. Ось тут якраз сама фішка. Багато людей про це вам не будуть говорити, оскільки дуже просто сказати вам, що потрібна калорійність. Ні, потрібно забезпечити раціональним харчуванням. Номер 5. Чому я дозволяю читміли на раціоні у себе на супроводі, чи на марафонах, чи дозволяю, наприклад, на програмах харчування індивідуальних, одноразових? Тому що це звичай, традиція, наркотики, які потребують наші люди. Зараз, на даний момент, взяти і все кинути, зробити кардинальний крок дуже важко, оскільки багато стресу оточує нас по всьому параметру. От в житті дуже багато може бути таких стресогенних речей, і тут зробити ще один такий стрес насправді є колосальною помилкою. Тут треба бути дуже обачним. Я не рекомендую вам робити зразу ривок на здорове раціональне харчування, навіть якщо ви знаєте, як підраховувати певні нутрієнти, скільки потрібно дати йоду, цинку, селену для того, щоб активувати нормально гормони тироксин, перевести його в Т3, щоб формування було ТТГ хороше, як його стимулювати, чому тут достатньо цинку, селену, як селен його активовує. Коли ви це навіть все знаєте, все рівно ваш мозок може в гормональному рівні просто кликати вас з'їсти якусь їжу, яка зовсім буде нецінна для вашого організму. З тим потрібно бути дуже-дуже обачним, дуже пильним. І насамперед хочу наголосити, що важливо їсти один, а то й два рази читміл без обмежень, та, можливо, в людини є преддіабет або високий цукор. Я таким людям зразу кажу, що це може розхитувати ще більше їхню підшлункову. Але якщо вони це зроблять, в подальшому є більші шанси, що вони втримаються на раціональному харчуванні, відмовляться від шлаку їжі, від читмілів. Багато людей кажуть: Ростислава, я коли харчуюся корисно, я себе почуваю драйвово, у мене стільки енергії, я просто заряджений, заряджена, яка на деякий час мене заспокоює, можливо, навіть приносить задоволення, але потім я відчуваю стрес. І це цілком нормальне явище. Вам потрібно просто зробити так, щоб ваше тіло само захотіло відмовитись на основі статистичних даних, тому що ваше тіло, повірте, дуже розумне. І мозок, він хоче бути щасливим разом з вами. Якщо ви йому дозволите зрозуміти, що є щастя трішки в іншому, читміли ви будете вимикати автоматично. Дякую вам, що подивилися це відео. Не забувайте, що подаруночок під цим відео. Завжди стараюсь оновлювати ці подаруночки для вас. Забігайте, клікайте і утримуйте його, тому що саме зараз це може бути ваш шанс активації в новий стиль раціонального харчування по євростандартах від Ростислава Романєва, євродієтолога. А це я. Дякую, що були зі мною. Всім привіт, діліться з близькими, рідними цим відео. Будьте в команді, тому що ви один або одна, якщо дивитесь це відео, не зможете змінити кардинально ваше життя в харчуванні. Вам потрібна команда. Будуйте самі. Ніхто, крім вас, цього не зробить. Діліться, підлаштовуйте аудиторію, підігрівайте землю, щоб можна було робити розсаду. Па-па!